А також молебень за загиблими в війні в Україні відбувся в Вірменії. Короткий фрагмент з Єреваном побачимо. Ну і єпископ Української єпархії Вірменської апостольської церкви у чистий четвер здійснив чин омивання ніг воїнам, медикам, волонтерам, які з перших днів війни захищали Київ та допомагали йому. Участь у чині взяли бійці Національної гвардії України, територіальної оборони Києва, медики та водії першої добровольчої мобільної лікарні імені Миколи Пирогова. Спасибі всім, хто допомагає, хто тримається, і дякуємо Збройним силам України.